Доброго дня! Мене звуть Надія Миколаївна Нікітенко. Я працюю в Національному заповіднику Софія Київська вже понад 40 років. І весь час вивчаю Святу Софію. І весь час вона мені дарує щось нове. Тому що таку велику пам'ятку неможливо пізнати до кінця та ще одній людині. Але я в силу свою намагалася сказати якесь своє нове слово про Софійський собор. Коли я сюди прийшла, то було, як то кажуть притчі в оязицях, що Софія Київська – це дітище Ярослава Мудрого, який заснував її в 1037 році на честь битви з печенігами і перемоги над ними. І здавалося, це не підлягає жодному сумніву. Одначе наука внесла свої корективи. Вивчаючи Софію, я прийшла до висновку, основного мого висновку, те, що Святу Софію заклав і майже побудував не Ярослав Мудрий, а його батько, великий київський князь Володимир Святославич, хреститель Русі України. І що цікаво, його напарницею була візантійська принцеса Анна, Анна Порфірородна, дружина Володимира Святославича. І до цього мене привела сама Софія. Звісно, перед тим, як вивчати Софію, щось сказати про її мозаїки, архітектуру, фрески, я дуже ретельно познайомилася з писемними джерелами. І що ж виявилося? Виявилося ось що. Якщо літописи датують Святу Софію 1017 і 1037 роком, 1017-й – це новгородський літопис, а повість временних літ говорить 1037-й – це начебто дати заснування собора, і називають її творцем великого київського князя Ярослава Мудрого, то інші джерела дають змогу пов'язувати виникнення Софії з князем Володимиром Великим. Виявляється, київський митрополит Іларіон в слові про закони благодать говорить, що так само, як біблійний цар Соломон завершив справу свого батька Давида, споруджуючи Єрусалимський храм, прообраз усіх храмів, в тому числі і християнських, так само і київський князь Ярослав завершив справу свого батька Володимира, споруджуючи Софію Київську. А німецький хроніст Тітмар Мерзебурський, який також, як і Іларіон, був сучасником Володимира і Ярослава, говорить в своїй хроніці, що Софія існувала вже в 1017-1018 роках, а хроніка ця дійшла до нас в оригіналі, тобто ніколи не переписувалась. І треба сказати, що найбільш переконують у цьому графіті Софії Київської, а ми знайшли графіті, які мають дуже ранні дати. Найраніші дати, які прочитали на стінах Софії, це 1018, 1019, 1022, 1023 і так далі. І таких дат дуже ранніх, раніших за 1037 рік, хрестоматійний той, який називає літопис, раніше таких дат аж 11 в різних місцях на стінах Софійського собору. І от все це приводить до того, що Софія Київська дійсно виникла раніше, ніж це колись вважалося. Але найбільше переконують ще і архітектура, мозаїки і фрески собору. І ось перед вами макет давнього зовнішнього вигляду Софії Київської. Звісно, цей макет – це не вигадка вчених. Вони виготовили його на підставі дуже ретельних досліджень архітектури Софійського собору. А річ у тому,
що Софія ніколи не руйнувалася. Вона дійшла до нас з 11 століття, одначе пізніше вона була зовні дуже сильно перебудована, але під цими перебудовами, наче під кам'яними одежами, вдалося виявити її давні архітектурні форми. Це величезний п'ятивівтарний 13-купольний храм, який оточують з трьох боків півночі, заходу і півдня два ряди відкритих галерей. Над зовнішніми відкритими галереями проходять балкони гульбища. Фасади храму нитенькуються, і видно їх мурування. В Візантії цієї пори не було таких величезних храмів. Вони вже не будувалися у цей, як кажуть, середньовізантійський період. Звісно, Софія Константинопольська – то найбільший храм, одначе це ранньовізантійський період, це часи Юстиніана, а Софія Київська – це середньовізантійський храм. І такий величезний храм, який завершується 13 куполами, Візантія вже не будувала. Тобто цей храм, ми так скажемо образно, це візитивка Русі доби Володимира і Ярослава. Звісно, виникає питання, а чому 13 куполів? Що за цим стоїть? Над цим раніше якось не дуже міркували. В основному варто було, як вважали, відновити, показати, яким же був Софійський собор. Так, архітектура і живопис – це дуже важливо, але не менш важливо відповісти на питання, а що за цим стоїть? 13 куполів. Зразу згадуємо 13 східнослов'янських племен, яких Володимир об'єднав під знаком Христа, тобто охрестив. Одначе є універсальна, звісно, традиція, семантична традиція, символічна традиція. 13 куполів – це, нам зрозуміло, Христос і 12 апостолів. Це символ Вселенської церкви, у яку лона якої влилася Київська церква. Одначе і таємниця закладена у цьому числі, бо 13 літер складають ім'я Ісус Христос. А Ісус Христос – це Божа сила і Божа премудрість. А собор присвячений Святій Софії Премудрості Божій. Звісно, на Русі це розумілося як мудрість нового християнського віровчення. І от, якщо ми подивимося на архітектуру собору, як показано на цьому макеті, ми побачимо, обходячи цей макет, що зовні оця купольна композиція сприймалася по-різному. Ось перед нами східний, найбільш сакральний вівтарний фасад Софії. І ми бачимо над цим фасадом, наче здіймається 5 куполів. Всі 13 не бачимо, бачимо 5. А 5 – це Христос і 4 євангелісти. То є символ мудрості Божої, закладеної у християнське віровчення. Якщо ми обійдемо цей макет і подивимося з протилежного, з західного боку, ми побачимо раптом 7 куполів. А чому 7? Тому що 7 – то є символ премудрості. У Ветхому Завіті говориться, премудрість створила собі дім і підняла над ними стовпів 7. Це 7 головних таїнств православної церкви. Тобто ось такі цікаві дуже конотації. Якщо ж ми подивимося з бічних фасадів північного і південного, то побачимо, що над ними здіймається по 6 куполів. А що стоїть за числом 6? Згадуємо шестоднев. Це 6 днів творіння. 6 днів творив Господь світ і на 6-й створив людину. І дав їй найвищий дар – дух. І людина у храмі має наближатися до Бога.
вона йде з заходу на схід, вона створює свої 6 отих кроків і найвищої духовності досягає біля вівтаря. Тобто це символ творення. Людина, як і Бог, є творець себе як християнина. Звісно, дуже глибока символіка закладена у зовнішній вигляд собору. Закладена вона і в інтер'єр Софійського собору. А інтер'єр нас вражає. Якщо зовнішній вигляд Софії змінився ззовні до невпізнання, то інтер'єр дійшов до наших часів майже без змін. Перед вами сучасний вигляд Софійського собору. Такого вигляду Софія набрала після перебудов кінця 17-го, початку 18-го століття, за часів гетьманщини, за часів гетьманювання гетьмана Івана Мазепи. Мазепа був великий меценат, справжній син церкви. І він багато коштів виділив для відродження Софії після років занепаду, після років руїни. І ось Софія була тоді перебудована у країнському бараковому стилі. Це дуже пишний стиль. Вона потужна така, циклопічна маса Софії. І зараз нас зустрічає, коли ми підходимо до собору. Це, так би мовити, сучасною мовою, візитивка доби Івана Мазепи, доби його держави, гетьманщини. Вже куполів 19. Вони змінили свою форму, набрали форми грошоподібної. Центральні куполи і маківки бічних були позолочені. Фасади храма були потиньковані, побілені, і відкритих галерей вже немає. Їх отвори були закладені, і колишні відкриті галереї, вони наче увійшли в основну масу храма. Тут були влаштовані бічні приділи. А от всередині Софія дійшла до нас з 11 століття майже без змін. І ми зараз зайдемо у Святу Софію і познайомитимося з її інтер'єром, всесвітньо знаменитими мозаїками та фресками. І от ми з вами зупинилися у давній внутрішній частині Софії Київської. Все, що ви бачите довкола себе, потужні хрещаті стовпи, арки, мозаїки, фрески, все це дихає глибокою старовиною. Всьому цьому тисячі років. Тобто ми з вами в Київській Русі початку 11 століття. Коли сюди заходиш, то вражає чудовий вигляд Святої Софії, вражає її краса. А що знов-таки стоїть за цією красою? Подивіться на вівтар. Вас зустрічає Богоматір Оранта. Нерушима стіна. Вірили, доки стоїть у Софії Оранта, стоятиме і Київ. А тепер уважніше придивіться до Оранти. Над нею йде колосальний напис грецькою мовою. Я наведу вам його переклад. Бог серед нього. Він не похитнеться. Бог поможе йому, коли ранок настане. Це слова взяті з Біблії, з 45-го псалому, 6-й вірш, де йдеться про небесний Єрусалим, тобто храм Божий, тобто рай Божий, надійно захищений присутністю Бога від сил зла, від світового хаосу, під Орантою сцена Євхаристія, мозаїчна сцена причащення апостолів. В центрі Євхаристії престол, його покрита пурпуровою габою, на престолі лежать атрибути літургії, Христос причащає апостолів, які підходять до нього з обох сторін, хлібом ліворуч і вином праворуч. І от треба сказати, що ці мозаїки входять до комплексу колосального мозаїк Софії XI століття.
Мозаїки і фрески Софії Київської складають найбільший у світі комплекс монументального живопису XI століття. Ви тільки вдумайтеся в ці цифри. Тут збереглося 260 квадратних метрів мозаїк і 3 тисячі квадратних метрів фресок. Кілометри фресок. Фресок початку XI століття. Всі вони – це шедеври світового мистецтва. Звісно, не всі вони дійшли в однаковому стані. Одні не збереглися, інші збереглися не дуже добре, а треті збереглися досить таки добре. Найкраще ж збереглися мозаїки. Це вічний живопис, який сяє своїй первинній красі. І оці мозаїки розповідають нам багато таємничого. Те, що на перший погляд є невловимим. Щоб дізнатися про це, запрошую вас у головний вівтар. Під орантою ви бачите мозаїчну сцену Євхаристія. Це символічна сцена причащення апостолів. У центрі сцени престол, його покрита пурпуровою габою. На престолі лежать атрибути літургії. Обабіч престолу стоять ангели. Вони, як диякони, прислуговують священнику Христу. А Христа зображено двічі, і він причащає хлібом ліворуч і вином праворуч. Над ними напис знов-таки грецькою мовою, бо тут працювали кращі візантійські майстри. «Прийдіть, споживайте. Це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». І Христос причищає хлібом, тілом. А праворуч напис продовжується над Євхаристією. «Пийте з неї всі. Це є кров моя, нового заповіту, що за вас та багатьох лється на відпущення гріхів». Ще нижче третій пояс мозаїк. Це святительський чин. Святителі і архідиякони. Ті, хто тілом і кров'ю боролися з язичництвом і єресями. Ті, які творили християнську церкву. Біля кожного з них, а вони збереглися в мозаїці до половини, нижче мозаїка осипалася, її дописали олійними фарбами, але збереглася верхня частина мозаїки. І біля кожного зі святителів ми читаємо ім'я тих, кого ж місцевий замовник, київський князь і його напарник, київський митрополит, обрали для зображення серед святителів святительського чину Софії Київської. Читаємо. Ліворуч перший – Епіфаній Кіпрський. За ним іде Климент, папа римський. За ним іде Григорій Богослов, потім Миколай Чудотворець. Затим архідіакон Стефан. У простінках між вікнами постаті отці в церкві втрачені, і ми бачимо пізніший розпис. Але праворуч від цього південного вікна святительський чин продовжується. І тут архідіакон Лаврентій, Василій Великий, Іоанн Златоуст, Григорій Низький і Григорій Чудотворець. Це знамениті отці церкви, і ви, звісно, знаєте їх імена. Одначе тут є дві незвичні фігури, які дуже рідко зустрічаються в храмах інших. І це ті, які зображені навпроти вас якраз. Це Єпіфаній Кіпрський і папа римський Климент. Чому сюди їх містили? А річ у тому, що це пов'язано з християнізацією Русі, з діяннями Володимира Великого. Так київський князь заявляє про себе. Так ми бачимо образ замовника. Виявляється, що на день Єпіфанія Кіпрського було освячено десятинну церкву. А це 12 травня. І вважалося, що коли якась подія припадала на день того святого,
то цей самий святий брав участь у цій події. Тому Епіфаній Кіпрський, який, до речі, прославився у боротьбі з єресями, тут на Русі прославився ще й тим, що на день його пам'яті Володимир освятив свою десятинну церкву, Богородицю Десятинну. А поруч з ним зовсім не випадково зображений Климент Римський, Климент Папа Римський. Чому тут, у східнохристиянському храмі, Папа Римський? Зовсім не випадково. Папа Римський Климент, він шанувався всією християнською церквою, і східною, і західною. Річ у тім, що він був засланий за свою діяльність, а він був учнем і ставленником самого апостола Петра, він був засланий у Херсонес Таврійський або у Корсунь руських літописів. Зараз, ви знаєте, заповідник Херсонес Таврійський, він знаходиться на теренах сучасного Севастополя. Так от там Папа Римський Климент змушений був працювати у каменярнях як раб. Одначе він хрестив людей, і він там створив свою катакомбну церкву. І Папа Римський Климент був за це засуджений імператором-язичником Траяном на смерть. Його втопили з каменем на шиї біля моря, біля Херсонеса. І тому вважається, що коли Володимир, вважається, це не просто вважається, про це пишеться в літопису, коли Володимир взяв Херсонес, то він звідти приніс мощі Папи Римського Климента і поклав їх у побудованій ним десятинній церкві. Тому вважалося, що Папа Римський Климент є апостолом Русі. І він є сподвижником, знов таки, як і Епіфаній Кіпрський, самого князя Володимира, який охрестив Русь. І я вважаю, що це дуже вагомий доказ того, що якщо тут, у найдогматичнішому розписі вівтаря, розміщено образи тих святих, які прославляли діяння Володимира, то тут проглядає образ Володимира як замовника Софійського собору. Хочу, щоб ви звернули увагу, якщо ми вже стоїмо з вами у вівтарі, і на такі вагомі артефакти, дуже цінні, як крісло митрополита. Дивіться, воно в центрі. А обабіч горнє місце, тут сиділи апостоли Русі, і їх було 12. Що ж це за апостоли Русі? Це ті єпископи Русі, які пасли, як кажуть, 12 східнохристиянських земель. І в центрі кожної з цих земель була єпископська кафедра. Місцевий київський митрополит, він як Христос серед апостолів сидів на цьому горньому місці. І оскільки у давнину не було іконостасів, і вівтар від іншої частини храму відділяла невисока мармурова перегорожа, то люди, які молилися в храмі, вони бачили ось цю київську церкву, яка велично сиділа під образами вселенських вчителів. Тут була колиска християнської Русі, яка вже до кінця XI століття стала, як то кажуть, відомою по всіх кутах землі, як глибоко християнська Русь. І цьому багато в чому сприяла і така святиня, як Софія Київська. Ну, а крім того, хочу, щоб тут ви ще раз подивилися на Богоматір Оранту. Мабуть, ви не бачили здаля, коли дивилися на неї, що вона зображена не просто на вігнутій, а на хвилеподібній поверхні. Якщо я вам назву її розмір, то, мабуть, важко буде повірити, що висота її 6 метрів. Довжина обличчя 1 метр 8 сантиметрів. Довжина кисті руки 55 сантиметрів. А хусточки за її паском
85 сантиметрів. Але ось ця вигнута поверхня, вона зорово зменшує дійсні розміри цієї фігури. І здається, що вона зроблена пропорціонально. Хоча пропорції тут узгоджено з криволінійними поверхнями. Візантійці, які працювали тут, були великі майстри робити ось такі постаті. І мозаїчні постаті, як правило, робили на вигнутих поверхнях. Подивіться на ще один секрет. Богоматір Оранта, а Оранта значить та, що молиться, вона в молитовній позі, вона зображена до всього ще й на хвилеподібній поверхні. Три великі рельєфні хвилі проходять вздовж її постаті. Одна йде на рівні плечей, друга на рівні пояса, третя на рівні колін. І от в давнину, коли Софійський собор освітлювався в день сонячними променями, а вони, ви знаєте, мають здатність переміщуватися, а вночі освітлювався свічками, і от свічки нагрівали повітря. Повітря, здавалося, що воно колихається, це ми знаємо такий ефект. А крім того, змінювалося весь час їх світло. То здавалося, що Богоматір Оранта не стоїть на місці, а вона рухається над віруючими і благословляє собою вівтар. Руки її підняті не просто для благословення, це жест молитви. Отак тримав руки Мойсей, коли перемагав народ Божий амалекитян. Доки він тримав руки догори до Бога, стояв перед ним у молитві, ізраїльтяни перемагали. Тільки знесилювався, руки опускалися, і вони починали терпіти поразку. То навіть двоє воїнів тримали його руки, щоб він стояв отак з руками. От вона стоїть у позі Мойсея. Він вождь народу Божого. Богоматір стоїть перед народом Божим, усім, і молиться за цей народ перед Богом. Бог Ісус Христос, Пантократор, Вседержитель. Він зображений у головному куполі собора, перед яким і стоїть Богоматір Оранта. Ми зупинилися у південному бічному приділі. Вівтар цього приділа присвячений Архангелу Михаїлу. Архангел Михаїл – покровитель Києва і княжої дружини. Тому не випадково йому присвячено один з головних вівтарів Софійського собору. Вважається, зазвичай, що Архангел Михаїл став покровителем Києва десь наприкінці XI століття і саме тоді почав особливо шануватися в Русі. Одначе це не так, Софія більш рання. І як бачите, Архангел Михаїл посів достойне місце в одному з її вівтарів. Архангел Михаїл був покровителем, звісно, і князя Володимира, і його бойової дружини. І що цікаво, тут, у цьому приділі, можна побачити образ того святого, в якого був втілений образ самого князя Володимира. Таке було тоді, такою була традиція і у Візантії, і в Русі, і в усіх країнах візантійського культурного кола, коли прославлених полководців, особливо тих, які перемогли варварів, порівнювали з Ісусом Навином. І навіть в Візантії на церковних соборах давали їм це прізвисько – Новий Ісус Новин, або Новий Костянтин, або Нова Олена. Так от, Новий Ісус Новин – це полководець, князь або імператор, який переміг варварів. І от що цікаво, в давньоруській літературі з Ісусом Новином порівнюється князь Володимир Великий, тому що він переміг варварів, варварство, переміг язичництво і ввів свій народ у землю обіцяну, себто зробив її християнською. Саме тому тут біля вівтаря зображена фреска явлення Архангела Михаїла Ісусу Новину. Ми бачимо, як Архангел спустився з небес
і звертається до Ісуса Навина. А праворуч ви бачите Ісуса Навина у пурпуровій мантії, у білій касці. Каска ця або шолом, він шкіряний і спускається під нього накидка для шиї. Це захист від стріл. І що цікаво, що якщо ті, хто супроводжує Ісуса Навина, це типові семіти, адже і сам Ісус Навин, і його військо – це були семіти, іудеї, іудейський народ, народ Божий, то Ісус Навин тут зовсім не семіт. В нього обличчя північного, нордичного типу, і воно дуже схоже на обличчя князя Володимира. І от на моє глибоке переконання, це найдавніший портрет Володимира, який дуже нагадує його зображення на монетах, також виготовлених за часів Володимира. І цей найдавніший портрет Володимира прославляє його, як і в давньоруській літературі, як нового Ісуса Навина. Отже, ми знову відчуваємо образ замовника, який будував цей собор. Ми з вами зупинилися під центральним куполом Софійського собору. Тут найвища точка храму. Висота від підлоги до зеніту купола 29 метрів, а діаметр центрального купола 7,7 метрів. І це розміри не випадкові, вони теж сакральні. Як все сакральне тут, у Софійському соборі. 100 футів – це розмір купола, діаметр купола Софії Константинопольської. На Русі таких великих куполів не будували. Вони будувалися в кратній пропорції. 1/4, 1/8, 1/7. От у Софії Київської 1/4 грецького 100-футового розміру. Але частина несе в собі сакральну частину цілого. Як 100 футів сакральні, так сакральні 7,7 метрів. Це 29 метрів, 100 футів, а 7,7 метрів – це 1/4. Тобто тут треба дуже від цього відштовхуватися, що Софія Київська – це не просто чудова архітектурна споруда, а це сама духовність, це дух, втілений у камені і фарбах. І от у куполі також ви бачите чудові мозаїки. І я вже сказала у вівтарі, що Богоматір Оранта стоїть у молитовній позі перед Христом Пантократором, себто Вседержителем. І Пантократор уважно спостерігає за всім, що відбувається. Тут проходили обряди літургії, тут сюди дивилися всі віруючі, і саме ці місця виділені за допомогою мозаїк. Христа оточують його небесна сторожа, 4 архангели. Лише той, який у блакитному одязі, зберігся в мозаїці. Інші дописані олійними фарбами. І дописував їх Михайло Врубель. Це одна з чудових робіт Врубеля, яку дуже важко відрізнити від справжньої мозаїки «Архангел у блакитному одязі». Ще нижче, у простінках між вікнами, ви бачите 12 апостолів. Лише верхня частина апостола Павла. Він над вівтарем у білих одежах збереглася в мозаїці, а нижня частина дописана олійними фарбами. Апостоли понесли світло євангельського вчення всім країнам світу. Ось тому вони й зображені між вікнами, через яке лється світ на людей, сюди в інтер'єр. Нижче під куполом 4 євангелісти. Вам уже тут добре видно, де збереглася мозаїка. Вона збереглася повністю на південно-західному парусі, на зображенні євангеліста Марка. Євангелісти – то стовпи євангельського вчення. От вони й зображені над стовпами.
Тобто вони підтримують це вчення, і тому вони зображені на стовпах. А під євангелістами на 4 підпружних арках зображені 40 севастійських мучеників. Мученики – то опора церкви, на чиїх кістках і крові вона зводилася. От вони і зображені на опорах, на підпружних або попружних арках. І от що цікаво, що всі ці зображення були мозаїчними. Лише ось тут, на заході, де стояла така сама трипролітна аркада, вона не збереглася, від неї тільки основи 2 стовпів, знайдені археологами, які її підтримували. Тут уже була фреска. Тобто фреска вторгається в зону мозаїчного декору. А мозаїка виділяє найбільш священні, сакральні місця храму. І це не просто так. Взагалі, дуже пишалися тим, що Софія Київська – це пам'ятка, де мозаїка органічно сполучена з фрескою. Це теж візантійська традиція, хоча в Візантії вона застосовувалася досить рідко. А тут найдавніші київські храми, вони сполучали в собі мозаїку і фреску. І крім того, тут у Софії є така специфіка, де мозаїка і фреска відобразили в собі історію створення цього ансамблю. Адже Софійський собор був побудований у 1011-1018 роках. Почав будівництво Володимир, а завершив його син Ярослав. І коли Ярослав прийшов у Київ, собор був ще не повністю закінчений. І ще не було закінчено декорація мозаїками цієї центральної підкупольної частини. Саме тому, я вважаю, ще тут фреска вторглася в зону мозаїчного декору. Але і сама по собі фреска, вона чудова і дуже цікава. Особливо нам цікава фреска світська. Світська фреска – це знаменитий княжий портрет родини князя будівничого собору, який розміщений ось тут, де ми стоїмо, на 3 стінах центрального нефа. На південній навпроти вас, на протилежній північній і на західній, яка була на західній на стіні над західною трипрорізною аркадою. Ця фреска, княжий груповий портрет, зображала урочистий вихід князя з усією його родиною сюди, в головний митрополичий храм Києва. І розміщувалася вона на 3 стінах – на південній, західній і північній. Сьогодні збереглися тільки фрагменти цього портрету, але й вони досить цікаві. 4 постаті на південній стіні – це діти князя, 2 маленькі внизу на північній – це також діти князя, інші зображення на північній стіні – це рештки живопису пізніших епох. А центральна частина фрески не збереглася, тому що вона існувала на трипрольотній аркаді, яка була розібрана при перебудовах у соборі десь на зламі 17-18 століть. Від неї бачимо лише основи 2 стовпів, які підтримували тут ось цю західну стіну. Тобто хори тут були просунені на один арковий проріз уперед, і князь знаходився безпосередньо над родинним портретом, над портретом своєї сім'ї. Ця фреска широко відома як родинний портрет Ярослава Мудрого. І ця фреска дуже велика. Завжди пишалися тим, що це найбільша фреска собору. Уявіть собі, 15 метрів її загальна довжина. Ніде, в жодній країні візантійського кола немає таких колосальних княжих портретів. Це говорить про те, що князь тут мав велику владу, і це був великий князь. На моє переконання, Володимир Великий, тому що жодного напису, жодної згадки про те, що це портрет родини Ярослава ніде немає. Це здогад учених, які
відштовхуються від вказівки літопису, що творець собору Ярослав Мудрий. Значить, чий це родинний портрет? Родини Ярослава Мудрого. Але якщо ми з вами згадаємо, що на стінах Софійського собору є давні написи графіті з датами, в яких проставлені дати, а графіті актуальні, дати в ті часи ніколи не ставилися заднім числом, а дати ці 1018, найдавніша дата, 1019 і 1022 рік, це найдавніші, три найдавніші, їх всього 11, то в ці роки Ярослава дітей ще не було. Його діти почали народжуватися тільки після 1020 року. А ми бачимо, що діти князя тут зображені дорослими. І вчені зазвичай дискутували лише про те, хто з дітей де зображений, де дочки, де сини, хто за ким іде. Але все це родина Ярослава. Я ставлюся до цього інакше. Якщо взяти весь комплекс джерел і писемних, і сам Софійський собор, і написи графіті, а це артефакти. Ви ж уявляєте, вони ж не накреслені сьогодні, чи позавчора, чи в 17 столітті, найдавніші, а в 1018, 1019 і 22 роках. То це говорить про те, що тут не міг бути портрет родини Ярослава, де діти князя зображені дорослими. Це портрет родини Володимира. І як я його інтерпретую, я покажу на реконструкції. Перед вами запропонована мною реконструкція княжого портрета. Вона виконана на підставі залишків фрески, які ми бачимо в соборі, і на підставі її замальовки, виконаної у 1651 році голландським художником Абрагамом ван Вестерфельдом, коли тут аркада ще стояла, і коли Вестерфельд бачив цю фреску на трьох стінах. І от, накладаючи рисунок Вестерфельда на залишки фрески, я так реконструюю портрет. Ось чотири постаті, ті, що ми сьогодні бачимо на південній стіні. А ось дві маленькі, які залишилися на північній, протилежній стіні. Тут також було чотири, і тут чотири постаті. Бо не могло бути чотири, а тут п'ять. Вони як пандани вирішені, як симетричні частини портрета. І це діти князя. А сам князь, звісно, і княгиня були намальовані в центрі портрету. Від центру портрета збереглися тільки залишки. Ось цієї ось ця західна потрійна аркада, над нею стіна, ось княжі хори. І залишилися тільки частини ось цієї центральної частини портрета, які ми бачимо на залишках західної потрійної аркади. Виявляється, що в центрі портрета був зображений князь в царському одязі з моделлю п'ятикупольної церкви. І княгиня також у царському одязі. Ми знаємо, що царський одяг зобразити в ті часи в країнах Візантійського кола було неможливо на володарі, якщо він не володів царським титулом. А таким титулом володів не Ярослав, а Володимир. Це знаємо з його монет. І таким титулом володіла його дружина принцеса Анна, візантійська принцеса. І це всі джерела її однозначно називають царицею Анною, тому що її було короновано під час коронаційного обряду. І ось в центрі портрету не могли зобразити жодних фігур. Значить, по краях портрету, бачите, присунуті до самих країв стіни. Он подол плаття князя, лікоть його, а тут поділ княгині ось цієї, ось Анни. От. Так от, в царському одязі з п'ятикупольною церквою
десятинною церквою, вона мала саме 5 куполів завершення, а не 13, як в Софії. А ці моделі були не схематичні. Їх зображали дуже реально, так як ікона вона мала відображати свій прототип. І це Володимир з моделлю «Еклесія Матрікс» материнської церкви, побудованої на честь хрещення Київської Русі України. А це княгиня Анна, а це їхні діти. Я вважаю, що це сини, причому відштовхуюсь від писемних джерел. Першим іде Ярослав, бо портрет завершувався за Ярослава, і його портрет був вписаний сюди, хоча він син Володимира, але не син Анни. За Ярославом йшов Борис. Він, бачите, у плащі корзну. Плащ корзна, трикутний плащ, ще плащ мантія. Це видає в нього співправителя Володимира, який також у плащі корзну. Далі йде жіноча фігура. Що це за жіноча фігура? Адже жіночі, бачите, в таких платтях, як і на ній, отут, на північній половині портрета. А виявляється, що князь Борис був одружений. Про це говорить читання про Бориса і Гліба Нестора. І саме дружина або наречена жила зазвичай при княжому дворі або при царському, наприклад, у Візантії. І її зобразили, так як вона не є дочкою, а є дружиною Бориса, зобразили тут на чоловічій половині портрета. І давно вже вчені звернули увагу, що це жіноча постать. Це не чоловіче. А остання постать, знову чоловіче, маленький княжич. І знову такий у плащі корзно. І ми знову згадуємо другого княжича, якого могла народити Анна. Це Гліб. Борис і Гліб, народжені від Анни, поміщені тут. І тут же поміщений Ярослав, який тут уже себе декларує, як продовжувача справи Володимира. І у створенні Софії, і у всіх його ділах по християнізації Русі. Але ми можемо сьогодні вже назвати і дочок Володимира і Анни. Літопис нічого не говорить про народження неї дітей. І це не дивно, адже Ярослав утверджував власну династію. А той літопис, який дійшов до нас, він писався при дворі Ярослава. Так от виявляється, що від Анни і Володимира були народжені, і тут я так їх і атрибутую, це Феофана. Феофана згадується у нашій, одній з найдавніших книжок, у Остромировому Євангелії, ви знаєте, написаному на замовлення Остромира і посадника новгородського, і його дружини Феофани. Вони згадуються там, у цьому послісловії до Остромирового Євангелія. Друга дочка Володимира – це Премислава. Вона згадується в західних істочниках як дружина герцога і навіть принца Ласло Сара, угорського принца, двоюрідного брата короля Іштвана Святого. Далі третя дочка – це Агата. Це, як кажуть про неї, втрачена дочка, потеряна дочка. Хтось каже, що вона дочка Володимира, хтось каже, що вона дочка Ярослава. Але Софійська фреска говорить, що вона була вже досить такою дівчиною-підлітком. Тобто це дочка все-таки Володимира. І англосаксонська хроніка згадує, що вона була одружена за дуже можновладним правителем Русі. Так от, що цікаво? Цікаво, що від Агати саме народилася Маргарита Шотландська, покровителька Шотландії, і король Англії Едгар Етелінг. Бо Агата вийшла заміж за майбутнього короля Англії, хоч і недовгий час він був, Едуарда Вигнанця, коли він якийсь час жив тут, при Київському дворі. І зрештою остання дочка, наш літопис і згадує, як сестру Ярослава.
тобто дочку Володимира, це Марія Доброніга, яка стала дружиною польського короля Казимира першого вигнанця, Казимира першого відновителя. Ви ж розумієте, що ці королі, вони одружилися на тих принцесах, які мали царську кров, бо народилися від Володимира і Анни. Це було дуже важливим, бо візантійських принцес не видавали заміж. Нас за жодних правителів. Візантійці вважали себе вищими за всіх. Отже, це портрет Володимира, який символічно говорить про хрещення Русі, про введення Володимиром і Анною Русі України в землю обіцяну, тобто землю християнську. І що цікаво, що той напис над Арантою, який я вже вам сьогодні цитувала, він не простий напис, не вигаданий. По-перше, він з Біблії, а по-друге, це напис, ці слова, то є молитва, яку здавна і дотепер традиційно говорять, коли закладають фундаменти нового храму. І ось фундамент нового храму – це Софія Київська, це Десятинна церква, це храми, на яких будувалася християнська Русь Україна. І дуже цікаво, що в центрі портрету розміщена така велика мармурова панель. Я її тут розмістила за аналогією з панеллю Софії Константинопольської, яка виникла тоді ж, за часів Македонської династії в Софії Константинопольській. І там в Софії Константинопольській тут зображені такі два великі хрести кольоровим мармуром. Це тут була ця панель. А зверху була розміщена, тут ж хори були на один арковий прорізь уперед просунуті. І тут була розміщена плита. Плиті було був великий зелений камінь, яшма, подібна до дзеркала. І ось ця яшма, подібна до дзеркала, згадується в Откровенні Іоанна Богослова, де говориться про те, що вона є світилом небесного Єрусалима, себто самим Христом, бо Христос і є світилом небесного Єрусалима. Тобто ми можемо сприймати Софію ось у такому контексті, символічному контексті. Інакше ця архітектура і не сприймалася. Навіть хрести тут, навіть стовпи тут хрещаті в плані. Хрест в плані кожного стовпа, на якому зображені святі, зображені в плані ці хрести, стовпи являють собою хрест. Де б ми не взяли, на що б ми не подивилися, скрізь лежить глибока символіка. Навіть у образах оцих святих, мабуть, ви вже звернули увагу на колосальну кількість святих. Їх збереглося в Софійському соборі понад 500, але давні написи імена зберегли лише 10 постатей. Ми вивчали ці постаті за іконографічними аналогіями. І що дуже допомогло? Знов таки ті самі написи графіті. Тому що багато святих образів підписані. Люди підписували святий Онуфр, святий Пантелеймон і таке інше. Навіщо вони це робили? Це не якесь хуліганство. Це не якась шкода нанесена стінам. Це молитва своєрідна. Людина до цього святого хотіла молитися вічно. І вона називала його ім'я. І завдяки оцим назвам цих імен ми можемо визначити дуже багато святих. Я хочу вам показати лише кілька святих жон, які раніше були не визначені, а сьогодні визначені. І цікаво, що вони пов'язані розміщенням своїм з княжим портретом. Мабуть, іноді думають, що святі скрізь однаково розміщені. Ні, загальний канон виконувався. Одначе розміщували образи тих чи інших святих в кожному храмі індивідуально. Тобто, як вони розміщені. Що зразу впадає в очі, коли дивишся на образи святих у Софії? Це колосальна кількість святих жон.
Зазвичай більше в соборах, в церквах зображено чоловічих святих. А в Софії Київській дуже багато жіночих святих. І я вважаю, це не випадково. Це говорить про паритетну роль княгині Анни, а вона, як кажуть джерела, побудувала багато церков в Україні русів. Тобто привезла з собою дуже, як то кажуть, великий посаг, дуже багато коштів. І була побудована Софія також на ці кошти. Так от, саме жіночим образом, як прообразом київської княгині, її дочок були зображені тут святі. Я покажу лише три образи. Ось Варвара, вище всіх зображена, під княжим портретом, під образом княгині фактично. Чому Варвара? Ну, Варвара – великомучениця, це знаменита свята. А Київ ще завжди славився тим, що тут шанувалися мощі святої Варвари, великомучениці. І зазвичай традиційно за літописом кажуть, що привезла їх дочка імператора Олексія Комніна Варвара, хоча такої дочки у нього не було. Але є джерело. Павло Алепський, дуже обізнаний архідіакон, який супроводжував антіохійського патріарха Макарія в його подорожі до Росії в середині 17 століття, людина дуже ерудована, і він пише про те, що мощі Варвари привезла Анна Порфірородна, дружина Володимира, тоді, коли виходила за нього заміж. І не випадково Варвара зображена під образом княгині і зображена наче на постаменті, великому хресті. Вже дослідниками визначено, що святі зображуються над такими великими хрестами, якщо тут лежать їхні мощі, а мощі вкладали і в фундаменти, і в стіни. Тобто не виключено, що тут лежать мощі святої Варвари, які були привезені Анною Порфірородною. Тепер дивіться трошки далі і нижче. Ось тут прямо на нас дивиться і до кожного, хто входив у собор, свята Лідія. На ній зберігся напис графіті, який називає її Лідію, так як ту святу. Аж три написи на ній є, свята Варвара. На цій є напис свята Лідія. Це Лідія Македонська або Лідія Філіппопольська. Ця Лідія вважається рівноапостольною. І вона прославлялася, звісно, Македонською династією, бо Анна походила з Македонської династії, заснованої вихідцем з Македонії, Василем Першим Македонянином. Так от, звісно, і Лідія саме тому розміщена тут, біля недалеко від образу княгині. Тепер подивіться ось так, прямо на нас дивиться дівчина в такому очіпочку білому, ось вона. І ця свята вдягнена як аристократка, багатий одяг. Це свята Агата. На ній є напис графіті, який її так називає – Святая Агата. А ми знаємо, що одну з дочок Анни було звати Агатою, яка вийшла заміж за майбутнього англійського короля Едуарда Вигнанця. Тобто, бачите, як перегукуються фрески з княжим портретом. Трошки далі там є Ірина Македонська, знов-таки Македонська, цариця, причому вона свята цариця, і також походження з Македонії. Це вже йде порівняння з самою Анною. Навпроти неї є Марія Магдалина, а Марія Доброніга – дочка Володимира і Анни, зображена на княжому портреті. І так само чоловічі образи, які розміщені під княжим портретом, пов'язані з чоловічими святими. І зараз в цьому плані продовжую дослідження. Є книжка, випущена мною і моїм колегою
Корнієнком, який вивчає графіті, про собор святих Софії Київської. А зараз ми з вами зупинилися у південній сходовій вежі собору. Дві вежі ведуть на хори собору – жіноча і чоловіча. Ось ця південна вежа – чоловіча. По ній піднімався на хори, а хори – княжі. Тобто, самі розумієте, хто там перебував. Прості смертні молилися внизу, а князь і його почет на хорах. Так от, на північну чоловічу половину хорів піднімався князь і його супровід. Ось по цій вежі. З неї ми і починаємо розповідь про фрески веж. Ці фрески унікальні. Більше ніде в світі таких немає, тому що ці фрески світські. І вони розповідають про події, які відбулися в Константинополі понад 1000 років тому. Дуже довго сперечалися вчені про те, що ж тут зображено. Коли всередині 19 століття відкрили їх на стінах, побачили, тут зображення полювань, якихось тварин, якісь чи то церемонії, то вважали зображено тут суд, то в'язниця, не знали що, по-різному трактували. Але зупинилися на тому, що оскільки тут дуже багато звірів зображено, значить, це своєрідне тлумачення релігійного сюжету «Всяке дихання, хай хвалить Господа». Одначе вже наприкінці 19 століття знаменитий вчений візантиніст Никодим Кандаков визначив ці фрески, що вони розповідають про події, які відбуваються на Константинопольському іподромі, форуми візантійців, де відбувалися головні події державного життя. Туди допускалися тільки чоловіки. Жінки на іподром не допускалися. Тільки доросле, вільне населення Константинополя, яке репрезентувало населення всієї імперії. І от саме що відбувалося на іподромі, вважав Кандаков, тут і зображено. Потім виникла гіпотеза про те, що тут зображено візит княгині Ольги до Константина VII Багрянародного в 957 році, тобто першої княгині-християнки, яка за літописом була охрещена імператором Константином VII. Одначе, коли я почала вивчати ці фрески, то я побачила, що ця версія суперечить і їх змісту, суперечить і обрядам візантійського двору, і іконографічним нормам. І я ці фрески атрибутувала як зображення найголовнішої політичної події тієї доби, а саме початкового етапу хрещення Русі України. З чого починалося хрещення? Воно почалося з того, що було укладено Візантійсько-Руський союз династичний, коли Володимир охрестився, небачено охрестився, тільки за нього віддали принцесу візантійську, на порфірородній принцесі Анні, яка народилася в Порфірі, де народжувалися тільки діти правлячих імператорів, палата, стіни якої були обиті червоним мармуром, порфірою. І Володимир для того, щоб одружитися на Анні, як ви знаєте, взяв для цього Херсонес Таврійський або Корсунь. І тільки після того імператори прислали до нього Анну. Але цьому передувала подія, саме подія заручин, бо без заручин її б не прислали до Корсуня, Володимира і Анни в Константинополі. Володимир був заручений з Анною за традицією тих часів заочно, коли його представляв фактотум, його заступник, уособлювач князя, який діяв від першого імені як сам князь. І його заручили з Анною. Тобто Анна приїхала в Корсунь уже як дружина Володимира, бо заручини розглядалися як
ну, вже одруження. Весілля – це вже виконання цього договору, який був, як ми знаємо, джерел, укладений не між Володимиром і між Василем II. І, звісно, де про це сказали? На іподромі. Перед усім світом сказали, що київський князь одружився з Анною і отримав титул царя, кесаря, як він і зображений на своїх монетах. Така була візантійська традиція. І, звісно, там відбувалися перегони, там відбувалися різні обряди, про які ми з вами трошки поговоримо. Ось тут внизу, а цей вхід, через який ми зайшли пізній, порівняно пізній, злам 17-18 століття, тут була глуха стінка, щоб ніхто сюди не проник, а от там був вхід, от там зандаш мурування, і можна побачити, що давній вхід закладений був на зламі 17-18 століття. Як тільки людина сюди входила, вона йшла крученими або гвинтовими сходами нагору, розглядала ці фрески, світські фрески, і наче ставала учасником тих церемоній, які відбувалися на іподромі. Що ми бачимо внизу? Тут полювання на вепра. Над полюванням на вепра – полювання з гепардами на тарпанів, диких коней. Ось там фреска, вам добре видно, де вона збереглася. Де не збереглася, залишили пісні прописи олійними фарбами. Але найцікавіша фреска цієї вежі – це, звісно, візантійський іподром. Ця фреска йде по стіні вежі на 14 метрів. І розглядати її треба було поступово, знизу вверх. Вона складається з кількох сцен. Ось нижня сцена – це приміщення для учасників заїзду, так звана стама. От уявіть собі чотири аркади, які суміжні, і між арками стоять візничі на колісницях, чекають старту. Ось ці візничі, вони руку підняли, то, що вони, так як і ми зараз казали, я готовий там до чого, готовий до старту. А далі на стіні були зображені розпорядники змагань. Один з них підняв руку і дає старт. Вище зображені були колісниці, що мчать, а на верхньому сходовому майданчику зображено фініш колісниці першої, яка фінішувала першою, біля палацу іподрому кафізми. Ось піднімаємося туди і зупинимося перед кафізмою. Ми зупинилися на верхньому сходовому майданчику. І отут ми бачимо фініш колісниці внизу. Вона зображена біля палацу іподрому, кафізми. Це царський палац, палац саме іподрому, куди проходив імператор проходами спеціальними свого великого священного палацу. І тут ми спостерігаємо таку чудову сцену, дуже живо інтерпретовану. І, до речі, ця фреска найкраще збереглася серед усіх фресок веж. Вона жива, і вона дає нам знати, якими чудовими були кольори цього сюжету. Ось імператорська ложа кафізми. Прямо перед вами велика ложа, візантійський імператор, біля нього ще дві особи. Далі, трошки вище, менша ложа – це ложа послів, де стоять візантійський придворний, а за ним чотири посли. А далі на балконах кафізми стоять візантійські придворні, синклітики або сенатори, архонти синкліта, так вони називалися. Нижче бачимо кладку вруст і вікна з великими віконницями. Одне з вікон загратований, через нього виглядає жіноча фігура. А річ у тім, що жінок на іподром у цей період історії Візантії не допускали. Тому тут
Жінка зображена за ґратами, загратована. Я вважаю, що то Анна, яка спостерігає за фінішуючою колісницею. А що ж за імператор, зображений в ложі кафізми? Обличчя його портретоване. І він виявляє колосальну подібність до візантійського імператора Василя II Болгаробійці, прославленого полководця, за якого Візантія досягла найбільшої могутності після Юстиніана. Але Юстиніан – то рання Візантія, а це середня Візантія, той період. Так от, Василь II Болгаробійця, зображений в ложі ще молодим чоловіком, йому було тоді близько 30 років, до речі, як і Володимири, коли він одружився з Анною. Біля нього стоїть якась особа, яка спустила руки на груди, і вони сховані довгими спущеними рукавами. У візантійських мініатюрах ви можете побачити дуже багато таких осіб. Це церемоніальний жест повної покірності імператору, септо Василевсу. Він стоїть непорушно і дивиться на Василевса. І ось цього придворного, а він високий чин, у нього золотий маніак, просто золото не збереглося, тобто золотий оплічник. Це препозит так званий, перший міністр двору. Він стоїть, як прем'єр-міністр сьогодні, ми сказали, і представляє біля імператора, і представляє його гостя. Он він у кутку ложі, подивіться, виглядає, бородатий чоловік. І цей чоловік дуже схожий на того чоловіка, який полює на вепра. І це той фактотум, який мав виконати за Володимира всі ті завдання, які виконував наречений. І що дуже цікаво, що ось цього придворного, який стоїть біля імператора, довгий час вважали, і ще й досі дехто вважає княгинею Ольгою, яку начебто приймає Костянтин Багрянародний. По-перше, жінки не допускалися на іпподром. Це неможливо було її виставити поруч з імператором, який, до речі, мав дружину Єлену, був одружений. По-друге, княгиня Ольга була вже старою жінкою, коли він її приймав. І немає жодних даних про те, що він приймав її на іпподромі. Ольга там бути просто не могла. Це високий чин придворного євнуха, бо припозити всі були євнухами. Чому це так було? У Візантії це було дуже поширено. І це не вважалося чимось ганебним. Тому що якщо ти хочеш добитися високого чину і бути біля імператора, то ти мусив піти ось на таке обрізання, тому що інакше ти міг стати узурпатором. Тому серед оточення імператора, серед вищих придворних було дуже багато євнухів. І подивіться, отам серед отих придворних також є євнухи. Є бородаті вусаті, а є євнухи. А не жінки з посольства Ольги, як казав Висоцький. Тобто та гіпотеза, вона вже сьогодні не працює. Це неможливо. Це імператор Василь ІІ Болгаробійця, який дуже схожий на своє зображення на мініатюрі 1019 року. От так Володимира, після того, як заручили з Анною, тобто його фактотумо привели на іпподром. На іпподромі були такі вигуки, акламації, скандування, завчені. Коли прославляли, ну ми знаємо, у нас також колись були такі акламації на наших святах, коли прославляли владу. Так було і в Візантії, так було і в давньому Римі. Це було з давніх-давніх часів. Прославляли Василя ІІ, прославляли Володимира і прославляли фактично Русь, яка увійшла в лоно Священної імперії, в лоно Візантійської ойкумени. А її князь Русі отримав найвищий титул після Василевса, бо Василевс – це божественний. Бачите, над його головою оливковий нимб, як гарно прочерчено циркулем, це видно.
А над головою фактотума такого немає, тому що Володимир отримав царський титул, але то був титул кесаря. Він не був божественним, хоча й дуже-дуже високим. Тобто Київська Русь посіла другий щабель у візантійській табелі про ранги для всіх державців. Дуже-дуже високий титул був у Володимира. І, звісно, це прославляється тут у фресках веж. Вистави на іподромі зазвичай завершувалися виступами акторів і акробатів. І не дивно, що на горі вежі ми бачимо велику сцену, яку раніше називали скоморохи, тому що думали, що тут зображений оркестр давньоруських скоморохів, давньоруські скоморохи, які веселять публіку. І це відбувається при Князівському дворі. Одначе, насправді, тут зображений великий візантійський придворний ансамбль музик і зображені два акробати. Це вже визначено вченими. Цей ансамбль складається з 9 виконавців. В центрі ми бачимо бачимо флейтиста і ударника, який ударяє кімвалами і виконує такий ковзний удар для того, щоб отримати хороший звук. Тут ще 2 ударники. Цей б'є тріщоточками об коліна, а той, котрий біля нього, б'є в парні барабанчики, накри. Праворуч музики, які грають на великих конусоподібних трубах. Цей музика грає на лірі, а той, що внизу, на кефарі. Тобто ось такі струнні, духові і ударні інструменти. Але соло веде пневматичний орган. В центрі отака органна установка у вигляді такої вежки з трикутним фронтоном. Далі ми бачимо органні труби і завісу, за якими вони знаходяться. Це органіст, який натискає долонями на ручки висувних тангентів, тобто отримує звук. Орган пневматичний, потрібно нагнітати повітря. І ось 2 нагнітальники повітря, які тримають в руках шланги і, переміщаючи центр важкості тіла, нагнітають повітря в органні міхи, в органні труби міхами. Тобто це дуже професійний ансамбль, який супроводжував весільний обряд. А де ж цей весільний обряд? А ось він, 2 акробати. Чоловік-гігант тримає на плечі великий шест, вверху на ньому закріплена тарілочка, а хлопчик лізе по цьому шесту, щоб дістати цю тарілочку. Це не якась базарна розвага. Це пізніше цей обряд увійшов у побут багатьох народів, і нашого українського теж, до речі. Виявляється, це весільний обряд, тому що шест – це чоловічий символ, тарілочка – жіночий символ. Діставання тарілочки по шесту означало діставання здобуття нареченої. І всі обряди полювань, які ми бачимо у вежах і в цій південній, і у північній, ці обряди полювань пов'язані з темою здобуття нареченої. Їх треба було виконати фактотуму Володимира. І він їх виконав. І здобув Володимиру Анну Прекрасну, як говорять давньоруські билини. Ми на хорах Софійського собору, або в давнину їх називали палаті, на палатях, княжих палатях, де перебував сам князь, його двір, і розташовувалися вони не хаотично. Все було дуже продумано і чітко витримувався церемоніал. Західні хори – це центральні хори, але тут хори були просунені на один проріз уперед, туди, де містилася центральна частина княжого портрету. І на західних хорах перебував сам князь. Праворуч від нього, на північ, на південних хорах, перебувала чоловіча
половина княжої родини і придворних. А ліворуч на північних хорах перебувала жіноча половина, сама княгиня Анна та її оточення. І, звісно, коли дивишся звідси з хор на Богоматір Оранту, то здається, що вона стоїть дуже потужна, нерушима стіна, як її називали у давнину. Київську Оранту називали нерушима стіна. І от тут вона наче сподвигає князя на те, щоб ця стіна дійсно була нерушимою. Дивіться, як світиться її мафорій. Тут на хорах він більш золотий, він переливається золотом, а він пурпуровий взагалі-то. То треба сказати, що там смальта укладена під певними кутами нахилу. І укладена теж не хаотично, а так, щоб вона по-різному відображала світло, яке паде тут цариця небесна, а навпроти неї цар земний, великий київський князь. А зараз спускатимося по північній вежі, по якій йшла княгиня на хори. Ми зупинилися у північній жіночій вежі. Ось по ній піднімалася на хори княгиня зі своїм почтом. І тут, на верхньому сходовому майданчику, розміщено найбільшу сцену цієї вежі – коронаційний вихід принцеси Анни. Вихід складається з двох сцен – імператор, який сидить на троні, біля нього охоронець, а ліворуч – княгиня Анна, цариця Анна, коли її коронували, виходить на терасу. Там стоять три її племінниці. І цей імператор – це Василь II Болгаробійця, якого ми бачили і у південній чоловічій вежі. Він вийшов на терасу через окремі двері. Бачите, он двері з завісою. Це охоронець з великим щитом і списом. А коли перейдемо погляд сюди, куди вказує імператор, то побачимо тут жінку короновану. Одначе навколо її голови немає німбу, як навколо голови імператора, бо це не імператриця, а це цариця Анна. За візантійським звичаєм, коли візантійська царівна виходила заміж за іноземного правителя, то йому давали титул кесаря, як отримав Володимир, а сама царівна ставала царицею. Тому всі наші джерела називають Анну не царівною, а царицею. Цариця Анна. Вона приїхала у Корсунь уже царицею, бо була вже заручена з Володимиром. Але її, коли коронували, то показали усьому світові. Вивели її на спеціальну терасу, яка називалася Трибунал Арії. Трибунал – це місце трибуни, це ось ця тераса, а арія – це площа, де стояли люди і вигукували різні акламації. І кожного разу, коли піднімалися сюди на хори княгиня її почет, то тут виконувалися певні церемонії і також були певні розроблені вигуки. Це як богослужіння, це церемоніал, який вважався священним. І ось царівна Анна. Тут дуже пошкоджена фреска. Ми можемо побачити краще цю сцену на рисунку Федора Солнцева. Ось тут на підвіконні його розміщено. І на цьому рисунку добре видно, що ще молода жінка, хоча виходила заміж вона не зовсім молодою, як для тих років. Їй було 26 років. До неї сваталися чотири державці, і лише Володимир отримав її руку Анни Порфірородної. І біля Анни стоїть придворна дама, стацдама візантійського двору, яку називали Зоста або оперезана патриціанка. У неї пояс перекинутий через плече, коштовний пояс. А то три її племінниці, дівчатка-підлітки. І ми теж знаємо їх по іменах. Це Євдокія, Зоя і Феодора.
Три племінниці Анни, це як дружки її, у весільному обряді, які підняли руку і також у привітальному жесті акламації. А Анна молитовно розкрила руки перед грудьми, і вона не тільки вітає публіку, не тільки стоїть перед Богом, але вона і приймає оці акламації, як то кажуть, на себе, тому що це називають мистецтвознавці слухаючою долонею. Вона слухає ці акламації і сприймає їх. І тільки після того, як її проголосили царицею, вона була віддана за Володимира вже царицею, а він уже мав титул кесаря. Отже, Анна тут, вона ще наречена, але водночас вона вже і дружина Володимира. Вона в фаті весільній під короною, її вітає весь світ, тому що там було і багато іноземців на іподромі присутніми. І ось тут сцена, яка є апофеозом цієї жіночої вежі, яка говорить про те, що Володимир і Анна отримали царські титули і війшли в Візантійську ікумену і взагалі в коло державців всієї тогочасної Європи як могутні правителі. Ми на нижньому сходовому майданчику північної жіночої вежі. Ліворуч від мене вхід у цю вежу. Зараз він закритий за скляною рамою. У давнину тут були двері. Збереглися дві шиферні сходинки з рештками мозаїки на підсходинах. І збереглася фрескова орнаментація над цим центральним входом. Навпроти сучасний вхід. Він прорублений у 19 столітті. Але над ним ми бачимо дві давні сцени. Це фреска початку 11 століття, яка входить ось до цього циклу. І ліворуч вам видно сцену, яка називається «Боротьба ряджених». Чоловік у масці чудовиська песиголовця, коли списом вусатого воїна, який озброєний чорним круглим щитом і секирою. Це так звані готські ігри. Це начебто готи, але насправді актори, які зображають готів. Готи – це символ диких язичницьких народів. І щороку на новоріччя за церемоніалом візантійці влаштовували отакі готські ігри довкола імператорського столу, де вони зображали боротьбу християнства з язичництвом. Трошки вище – полювання на ведмедя. Відважний вершник у княжому одязі, у шоломі гостроверхому, у чобітках. Він схопився рукою залізній перчатці за щелепу звіра, а рукою б'є ведмедя. І то не ведмедь, а ведмедиця. Це полювання на ведмедицю. І готські ігри, і полювання на ведмедицю – це шлюбні обряди. І полювання на ведмедицю – особливо поширений шлюбний обряд, який був поширений і у вищих колах, і був поширений у народі. Багатьох, причому, народів. Тому що за обрядом чоловік майбутній, або його фактотум, у даному разі фактотум князя, мав вбити ведмедицю, от символ плодоріддя, родоначальниці, на шкурі якої шерстю догори мали сидіти новошлюбні. Тобто це шлюбні обряди, які були виконані тоді, коли Володимир одружувався з Анною. І коли проходили церемонії святочні під час святок наприкінці грудня, на початку січня 987-8 років у Константинополі. Софія Київська – це пам'ятка колосальна. Про неї можна говорити і говорити дуже багато. І говорити нескінченно. І це зрозуміло. Так само,
як невичерпною є Біблія, як невичерпним є саме наше життя, як невичерпний Всесвіт, такою невичерпною є Софія. Тому я дякую всім вам за увагу, за те, що набралися терпіння, прослухали мою лекцію. І хочу сказати, що, звісно, дослідження Софії я продовжую і буду продовжувати, і продовжують мої учні, і продовжують співробітники заповідника. Тобто Софію будемо вивчати і вивчати.